На вулиці висить дощ, просто нависає. Мабуть, у кожної з вас в таку погоду і в душі не дуже весело. І думки невеселі, і мрій замало. Знаєте, є такі слова, і ви, мабуть, не раз їх зустрічали, що Господь дає нам сили рівно на один день. Тому є таке слово українське – не запобігайте. Не запобігайте набагато. Не запобігайте, що буде завтра, післязавтра, через місяць, через рік. Думайте про сьогодні. От сьогодні скільки ви зможете зробити, скільки кроків зможете пройти, яку роботу ви зможете виконати, а яку напланували та не все зробили. Думайте про те, що можете зробити зараз. Йдіть малесенькими кроками, малесенькими крокуйте. І розраховуйте на ті сили, які вам Бог дав саме сьогодні. Ось дивіться на цю травичку, заспокоюйтесь і подумайте, що завтра хмари розсіються. Підуть за горизонт десь в інше місце, а на нашому горизонті буде світити сонечко. І настрій у нас буде сонячний. Облітає каштан. І це означає, що ми вступаємо в літо. Починається літо. Думайте про краще. Пам'ятайте, сили, щоб прожити один день, завжди у нас є. Гляньте на цю красу, на цю таку симетрію, на цей дивовижний краєвид. І тихесенько, з піснею в душі, рухайтеся вперед. Рухайтеся по життю. Головне – прожити сьогоднішній день. Навіть в Біблії так написано. А завтра? Завтра буде новий день. Завтра буде все нове. І ми з новими силами. Бог, Господь, дасть нам нові сили. І це не просто слова. І ми встанемо раненько, утро вечора мудреній, і підемо по життю знов. Бажаю всім дуже гарного дня. Бажаю настрою гарного. Радійте життю, оптимістично налаштовуйтеся в будь-якому випадку. Дуже всіх люблю. Пока-пока.